На початку лютого 2024 року Солотвинська селищна рада підписала угоду про партнерство та співпрацю з містом Тишнат-Повіту Сату-Маре в Румунії задля співпраці між румунськими та українськими населеними пунктами, який може забезпечити надійну основу для реалізації спільних проєктів розвитку у сфері медицини, освіти, культури, традицій та спорту. У місті розташовано порядка 40-50 пансіонатів, які спеціалізуються саме на цьому. Тобто, фактично, Тишнат здійснює таку саму діяльність, як у нас здійснюється на Солених озерах. Такі самі бази, пансіонати. Лише у нас йде солена вода, а там йде бально-кліматична. Ну, вона підземна, з підземних джерел вода. Ми підписали угоду про співпрацю та партнерство з цим містом. По-румунськи називається «Акорду де інфраціре», підписаний між мерією міста і нашим селищним головою. Головною метою підписаної угоди є ініціювання та реалізація транскордонного проєкту в галузі медицини, а саме будівництво лікувально-профілактичного та оздоровчого центру в Солотвинській громаді та одного в місті Тишнат. Це проєкт, який є нагально необхідним для подальшого розвитку медичної галузі у нас у територіальній громаді. Ми дійшли до згоди подачі проєкту спільного грантового на будівництво двох лікарень. Одна у нас у Солотвині і одна у Тишнаді. Це має бути лікарня з реабілітації осіб, ну, у більшості військовослужбовців, тому що це актуальне питання, враховуючи фактор війни, яка зараз є в Україні, і багато осіб, які потребують дійсно реабілітації після перенесених різних захворювань і так далі. Основний профіль майбутнього лікувального закладу – реабілітація військових та осіб, що постраждали внаслідок бойових дій в Україні. Загальна вартість проєкту складає близько 2,5 мільйонів євро. Операційна зала, хірург, різні реабілітологи, лікарі спеціалізовані, які будуть надавати допомогу особам, які цього потребують. Отримати приміщення, обладнання, спеціалістів відповідних, і тоді вже можна звертатися до НЦЗУ для отримання відповідного пакету з реабілітації осіб. Підписання угоди про співпрацю та партнерство надасть змогу сторонам підвищити туристичний потенціал, створити сприятливі умови для здійснення двосторонньої економічної діяльності та досягнення інвестиційних цілей в інтересах обох громад. Це відкриває нові перспективи для послідовнення налагодження дружніх відносин та забезпечення належного цілеспрямованого та стабільного виконання регіональної складової загальнонаціонального курсу України на євроінтеграцію, а також формування позитивного міжнародного іміджу громади, яка має забезпечити утворення у світі сприятливого інформаційного простору для політичного та соціально-економічного розвитку громади. Головним природнім надбанням Солотвинської громади є сіль, яку вправно використовують для надання лікувальних послуг для пацієнтів з вадами опорно-рухового апарату, переломів, радикуліту, псоріазу та інших захворювань.